Друзі, всіх вітаю. Сьогодні я поспілкуюся про те, що відбувається на дипломатичному фронті України із дуже цікавою людиною. Надзвичайний повноважний посол України, наддосвідчений дипломат Валерій Чалий знаходиться зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Валерію, радий вас бачити. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пане Валерію, дивіться, зараз дуже багато новин таких на інформаційному нашому фронті є, і я попрошу вас допомогти нам розібратися із ними. Ну, тому що, перше, вчора відбувся черговий раунд переговорів української і російської делегації. Знов, принаймні в медійному полі, ми бачимо, що особливих проривів нема. І в той же час залишається 2 дні, до зустрічі міністрів закордонних справ України і Росії, пана Кулеби і пана Лаврова. Ця зустріч, на вашу думку, щось дасть? Ось ці переговори взагалі за лінією Україна-Росія, вони можуть бути успішними? Я хотів би звернути вашу увагу, що ми вже мали досвід війни з Росією з 2014 року, якщо брати новітній період історії. І мали досвід ведення переговорів такого ж приблизно типу в 2015 році, коли під час переговорів фактично російська сторона намагалась досягнути оперативного успіху на фронті. Тобто оточити 8 тисяч українських наших воїнів і били по Краматорську ракетами, ну, смерчем, не ракетами, а ракетними установками. І в цих умовах велись переговори. Це той ж самий тип переговорів. Це той тип переговорів, який не зупиняє війну. І він, в принципі, ну, на мій погляд, не несе миру. Там можна говорити про гуманітарні коридори, про такі речі. Очевидно, є обмін там полоненими. Хоча, я вам скажу, таке враження, ми потім будемо знати точніше, але у росіян практично немає наших полонених. Розумієте, що відбувається? Тобто вони зараз створюють фейки, я це бачив, що там полонені українці, але це суцільні фейки. Ну, насправді, там я просто кажу вам, і ви можете подивитись, ви такий же висновок зробите. Тому або наші героїчні воїни так воюють, що вони просто не здаються в полон, ну, я думаю, що саме так відбувається. Ну, але ці питання треба вирішувати, це війна, все рівно будуть полонені, це без цього нікуди не дінешся. Третє питання – це, очевидно, ну, треба говорити про отакі от є під час війни відправка загиблих, тіл загиблих. Тобто все це ведеться в таких переговорах. Тому вони потрібні. Чи вони можуть такого типу переговори, як от 3 рази вже були, да, принести мир? Ні, не можуть. Хоча, за моїми даними, там обговорюється реально широкий спектр питань, які передаються російською делегацією прямо з Кремля. А які і саме це, питання нам з нами поділитись? Питання російських ультимативних вимог, про які озвучено всьому світу. Тобто те, що і було зафіксовано в медійному просторі? Так. Це ці вимоги. Вони є в медійному просторі. Вони, до речі, менший вже перелік, чим був раніше. Але, ну, скажімо так, з кожним днем оборони України ці апетити зменшуються. З кількістю загиблих росіян і їх втратами, і зупинкою просування, у них, якби, звучить все це так само ультимативно, але на переговорах апетити зменшуються. Тому це один тип переговорів. Тепер ви спитали про ті переговори, де вперше от цей псевдодипломат російський, який абсолютно, ну, він злочинець, але в умовах війни він, як представник Росії, буде переговоритися з міністром закордонних справ України. Перше, раніше, я вам нагадаю, відмовлялись взагалі навіть до цієї фази війни з 24-го, відмовлялись. І тут більше можливостей поговорити серйозніше буде, якщо вони не зірвуться в Туреччині, да, в Анталії. Можуть ще зірватися. Можуть зірватися, так. Да. Чому можуть зірватися? Ну, знаєте, дуже важко вести переговори під атаками на цивільне населення, в тому числі касетними боєзарядами, вакуумними, ну, тобто тих зброю масового ураження. Що Росія почала використовувати? Зброю масового ураження. Тобто і ті ж смерчі, це все б'є по населенню, як ми бачимо це по нашим містам. Тому чи відбудеться, чи ні, це важко сказати.
Але там вже будуть ставитися питання більш серйозні. Підготовки, можливо, там уже переговорів на вищому рівні. Да? На рівні президентів. Ну, президентів, звичайно. Але в чому проблема в цій ситуації? Проблема в тому, що позиції ультиматуму Росії і позиції ті, що навіть українська влада може представляти назовні, вони настільки не співпадають категорично, що тут дуже складно знайти рішення. Якщо це рішення не знайшлось до війни, то уявляєте собі, як його зараз знайти. Росія, з одного боку, сподівається, що ці вбивства, цей хаос, терор, вони підштовхнуть українське суспільство до прийняття капітуляції. Ну, або, скажімо, з їх точки зору, компромісу, да, якогось там. Хоча, поки те, що вони пропонують, це капітуляція України. А ми, з свого боку, також розуміємо, що з одного боку, що ми тримаємо позицію, і це так на сьогодні, а з іншого, ми ж розуміємо, що ворог може піти на знищення населення ще більше масштабу, як це було в Сирії, Алеппо, там, в інших місцях. Ми не готові до цього. Тому, в принципі, я не стану казати, не потрібні переговори, не потрібно встановлювати мир. Це в руках тих, хто має весь обсяг інформації і має мандат народу сьогодні в часи війни представляти українців. Але серйозні переговори можливі тільки після того, як сторони зупиняються в умовах війни на тих позиціях, де одна сторона не може просунутись далі, а інша сторона готова йти в контрнаступ. Розумієте? От в цей момент, ну, контрнаступ по широкому фронту. І тоді в цей момент можуть бути переговори про мир. І такі переговори, думаю, відбудуться рано чи пізно. Але, на жаль, Росія буде продовжувати, з їх точки зору, от те, що вони кажуть, підвищувати свою переговорну позицію. Значить, вони будуть пробувати ще один хвилю оточення Києва, отутюжить там якісь міста, це ще буде. Вони зараз передислокуються, вони це зроблять. Після цього, можливий отакий перший етап, якщо, та нічого, якщо, коли вони зупиняться, тоді можливий етап якоїсь розмови. Але не зараз. Ну, правильно я вас розумію? Це не зараз. Це не зараз. Зараз вони часто використовують ці переговори для своєї підготовки до наступного наступу, до наступних дій військових. І так було в 2015 році, так відбувається зараз. Ще раз кажу, чи значить, що не треба зустрічатись? Не значить. Тиснуть руки? Ні. Категорично ні. Я не розумію цього посмішки і потискання рук. Це не треба. Дипломатичний протокол цього не вимагає. В 2015 році при обставинах менш загрозливих, я скажу, ну, велика війна йшла, але не така масштабна, як зараз, ніхто не тиснув руку нікому. Навіть Путіну там ніхто не тиснув руку. Знаєте? Я сидів, я вам скажу, там від Путіна в метрі поруч, але в мене в голову не прийшло, щоб я там щось комусь тиснув руку і так далі. Тобто, і не треба цього робити. Це береться російською пропагандою і дуже розкручується. І на завершення про переговори. Найсерйозніші переговори зараз йдуть по лінії Вашингтон-Пекін, Пекін-Москва. Ізраїль-прем'єр попробував такою дипломацією човниковою Москва-Берлін-Вашингтон-Київ. Ну, Ізраїль в такій ситуації, в принципі, комфортній, бо вони санкції не вводили проти Росії, можуть бути посередниками. За своєю, ну, його вмінням прем'єра, він може це робити. Тобто, серйозні йдуть перемовини от на такому рівні. А я вам скажу, от, це моя суб'єктивна думка. Найбільші серйозні перемовини йдуть між великими, ну, як ми кажемо, воротилами глобального бізнесу. Я це відчув, бо найкраще, що я зміг зробити за цей тиждень для країни, йшло через мої зв'язки з мільярдерами, з впливовими групами фінансовими. Я вам чесно скажу, я цього не очікував. Я думав, що це може бути через мої офіційні колишні контакти, ті люди, які в Вашингтоні, в Лондоні, там, в Європі. Ні. Найкращі здобутки, те, що мені вдалося зробити, йшло через великий бізнес. І я впевнений, що саме великий бізнес, глобальний бізнес, зараз веде за лаштунками всього цього найсерйозніші переговори, які мають встановити крапку.
Ну, тобто, в принципі, теоретично можливий варіант, коли навіть представники великого бізнесу, їхня дипломатія буде ефективнішою, аніж дипломатія державних структур. Правильно я вас розумію? У них є величезний вплив на державні структури. Угу. Я не буду казати всі. Я не знав цього, знаєте, я тільки зараз побачив, наскільки працює ця глобальна система впливів. Ну, це про це просто відкриття, особливо коли вони говорили з такого досвідченого дипломата, як ви, необхідно з цього робити висновки. А пане Валерію, тут іще важливий момент. Сьогодні була заява, офіційна заява від партії «Слуг народу», де вони заговорили про те, що в принципі зрозуміло стає представникам цієї політичної сили, що до НАТО найближчим часом Україну не візьмуть. Я дозволю собі процитувати, аби там ніхто не звинувачував в тому, що вирвано з контексту тощо. Потрібно говорити про конкретні речі, про конкретний договір, який зможе забезпечити Україні повну безпеку до того моменту, допоки НАТО не буде готово нас приймати. Він повинен відрізнятися від Будапештського меморандуму, передбачати конкретні політичні, економічні і військові кроки держав-гарантів безпеки України. Такими державами-гарантами можуть стати США, Туреччина, держави-сусіди України. Зі свого боку Росія повинна також юридично зафіксувати, що визнає українську державність і гарантує, що не буде загрожувати нашій державі. Враховуючи долю Будапештського меморандуму, чи варто сподіватись на новий документ, який передбачатиме юридичні гарантії безпеки для України? Дивіться, питання обговорювалось багато разів. І, очевидно, під час війни, коли гинуть люди, найскладніше це обговорювати. Але я вважаю, це пастка. Поясню чому. Які можуть бути ще більші гарантії, написані на папері, ніж те, що нам давала Росія по договору про дружбу, партнерство і співробітництво. Я був членом переговорної групи, я працював в той час. Ми пішли на компроміси по перебуванню російської бази на території України, в Криму. Ми пішли на компроміси по багатьом питанням. Я вам нагадаю, що це був великий компроміс, закріплений в Конституції України, де були перехідні періоди для бази, де були питання російської мови захисту, Криму. Тобто, а потім в один момент Росія просто з свого боку ініціативно, ну, спочатку розстріляла фактично цей договір, а потім розірвала. Я не вірю в жодні фіксовані документи, як би вони не називались. Навіть от з такими гарантіями там найбільшими у світі. Це може бути тільки пауза у війні. Якщо разом з цим, ну, ми ж розуміємо, що мова може йти там про нейтралітет, постійний нейтралітет, все, що завгодно. Зараз будуть пропонувати, говорити. Так от, я просто нагадаю всім нашим глядачам і вам, що в 2014 році Україна перед війною з Росією відмовилась від планів бути в НАТО. Ви це добре пам'ятаєте. Зняли всі ці мету нашої воєнної доктрині, навіть раніше, в 2010-му. Я це прекрасно знаю, бо я подав політичну відставку в 2010 році при президенті Януковичі. Я нікуди не йшов, якби будучи замміністра закордонних справ, але я побачив в документах, що ми, ці документи таємні, так як вже пройшло 5 років, про них можна говорити. Ми погодились на те, що Україна стане членом Митного Союзу, відмовиться від НАТО. Я сам бачив ці всі документи на вимогу Москви. Більше того, якщо це... А на якому рівні вони були підписані? Значить, ми готували спочатку позицію України новому президенту Януковичу. Ми підготували, я був керівником робочої групи як заступник міністра закордонних справ. Ми підготували документ про основи зовнішньої політики і внутрішньої. Цей документ пішов на Банкову президента. І він був затверджений. Розумієте? І ні у кого не виникло сумніву. Ну, були питання, як НАТО сформулювати на той момент, да, що це не обов'язково там. Я запропонував, як це зробити на той час. І все було чудово. Через тиждень прийшла вказівка з Москви. І ця вказівка з Москви прийшла спочатку на Банкову, а потім вона прийшла в МЗС. Я відмовився, як керівник групи робочої, відмовився вести, підписувати це, як заступник міністра.
І подав відставку, я просто звільнився, не просто звільнився, це єдина відставка, крім відставки Антона Денисовича Бутейка за станом здоров'я, це єдина відставка в історії нашої дипломатичної служби. Вона обґрунтована на папері, всі архіви не горять, вони лежать в МЗС. Так, так от, що за вказівка прийшла? Була вказівка, щоб ми відмовились від НАТО, раз. Щоб ми зняли в наших документах, в воєнній доктрині, значить, в всіх наших стратегій нацбезпеки, зняли мету приєднання до системи колективної системи оборони і безпеки. Ну, на той час і зараз це єдина НАТО, бо російська від нас відрізана. Так, ну, війною Росії і тоді ще. Так от, друге, митний союз приєднання, тоді вже було сказано, що ми маємо там бути. І відмовитись від євроінтеграції, от підписання угоди про асоціацію. Це все стало причиною Майдану і далі, ну, власне, ви бачили ці події. Так от зараз знову хочуть нас завести в те ж саме коло. Ми ж зробили, ну, я не зробив, я піду в відставку, да? Я не погодився. Але залишились люди, які погодились. На той час, до речі, це люди, ну, не тільки Янукович, там Костянтин Гріщенко, там, ну, багато людей, які думали, ну, сподівалися, що такий пас Росії дозволить зупинити Росію. І що ми отримали в 2014 році? Росія сприйняла це ж за слабкість і пішла далі. Тобто не нейтралітет, ну по факту ми тоді, по факту були вже нейтральними, не позаблоковість, не уберегла нас від російських градів з їх території, от так, як ми зараз бачимо, вони ж гатили в 2014 році. Так от, я просто не вірю в те, що це можна зробити. Якщо, умовно, гарант Росія, не вірте ні єдиному слову. І прикладів, чому не можна вірити, вже багато. Тепер, чи можна, як можна гарантувати це все? Гарантувати можна тільки нарощуванням можливостей оборони. А ви ж подивіться, вони ж ультиматуми ставлять російський і нейтралітет, і роззброєння. Ну це неможливо просто, тому що нейтральні держави мають... мають систему оборони. Самі мають себе захищати, немає на кого спілкуватися. Мають себе захистити. Тобто, маючи якісь там, що на них не нападуть, але ж це, знаєте, папір. Тому всі країни нейтральні. Навіть та ж Швейцарія мають, ви знаєте, умови. Ну, Швейцарія захищена, вона знаходиться в такому місці, що навколо неї всі країни НАТО. Але з точки зору от такого, як острівок такий от нейтральний, хоча вони зараз уже міняють цю позицію, але в них всі за 24 години, що називається, беруть зброю в руки. Да? У кожного дома стоїть кулемет, я це бачив, ну і, мабуть, ви бачили. Сейф, кулемет, гранатомет роздають зразу близько. Тобто, в них система мобілізації, постійної тренування і так далі. Фінляндія. Закупили нещодавно, контракт уклали на 64 винищувача F-35-2 Lightning. На 10 мільярдів доларів. Ви розумієте? Бути нейтральною, це значить країною, це значить витратити порядка, ну, в наших умовах України, уже з врахуванням війни, ну, по моїм прикидкам приблизним, якщо ми будемо говорити про нормальну протиповітряну, протиракетну оборону, а не тільки наземні війська, це, я думаю, 500 мільярдів доларів. Так, приблизно. Протягом якого часу? Протягом, думаю, 5-7 років, десь 500 мільярдів доларів, щоб, ну, принаймні, хоча б на рівні гарантувати, ну, якби, те, що робить Росія зараз, щоб Росія не змогла це зробити, те, що робить зараз. Mm-hmm. Тому можна говорити про всі папери, про все, що завгодно. Це просто нереалістично. Що це може дати все? От такі от фрази різні. Може дати паузу. Може дати паузу. І ви знаєте, ми дуже багато чому здивуємося після цієї війни. Ми дуже здивуємося, як світ дуже швидко все забуває. От ми побачимо це. Ми ще не закінчили війну, ще буде атака, буде на нас величезні атаки. Але я вже бачу, що буде відбуватись після цього. Тому дуже у нас найскладніший час, але зараз наша, те, що люблять говорити там часто на Банковій, суб'єктність найвища. І дуже важливо не зробити помилок. В чому може бути помилка? Покластися на черговий раз, стати на ці граблі,
От Будапештський меморандум, договір про дружбу з Росією. Тобто, якщо щось записано, значить воно спрацює. Не спрацює. Немає системи ООН. Я вам скажу, якщо НАТО при зіткненні з Росією, а я думаю, воно буде, пряме зіткнення, ну там збиті... Зараз? В найближчий час? Найближчий тиждень, так. Да. Угу. Я можу помилятись, але, знаєте, я спрогнозував точно початок війни, дату підписання указу Путіним, подальші дії. Я не спрогнозував атаки на Київ, там, калібрами, да? Хоча деякі люди говорили, що саме так буде. Я це, ну, чесно скажу. Але те, що війна почнеться, і коли вона почнеться, я це за тиждень вже дату сказав. Так от, на цих правах скажу зараз. Велика вирогідність, що Путін спровокує зіткнення з НАТО. Це зіткнення може бути приблизно, ну, зіб'є, наприклад, 2-3 натівських літаки. І от в цей момент, я не кажу, що я прогнозую, не хочу говорити, але є велика вирогідність, що після війни українсько-російської НАТО розвалиться. Якщо не зробить висновки, от буквально зараз, цей тиждень і наступний. Ось якщо... тоді можна, вибачте, що я перебуваю, просто уточнюю. Чому я кажу про НАТО? А значить, хто прогарантує в майбутньому в Європі, розумієте? Не буде гаранта ніякого. ООН не як може, не буде. НАТО немає. Я просто хочу зрозуміти, що саме НАТО, на вашу думку, повинно зробити? Тому що ось ми звертаємося до НАТО постійно з вимогою і з закликом закрити небо над Україною, вести безпольотну зону, аби будь-яка ракета або будь-який російський літак, який з'явиться в нашому повітряному просторі, щоб його автоматично збивали. А в принципі, наші західні союзники тут ну якось не поспішають це робити, і більше того, навіть пояснюють, що подібний крок означатиме якраз пряме зіткнення між Північно-Атлантичним альянсом і Російською Федерацією. Тому що якщо протиповітряні системи натівські зіб'ють російський літак, це означатиме вже пряме зіткнення між силами НАТО і Росії. Ви кажете, що навіть якщо НАТО не піде на подібний крок, то зіткнення все одно неминуче. Тоді що саме? Що саме, на вашу думку, в Північно-Атлантичному альянсі повинні усвідомити і які кроки зробити? Знову ж таки, це не 100% прогноз, але я би дав вирогідність 80%, що наступні тижні росіяни, ну, Путін, там, його, ті, хто планують, спровокують таке зіткнення, яке би не вело до війни на землі, тобто до переходу кордонів країн НАТО. Але це може бути авіапростір, да, в просторі авіаційному НАТО. Можуть бути росіянами збиті натівські літаки. Формально це відкрите зіткнення вже. І як відреагує на цей час НАТО, я не знаю. На той час. Як реагує НАТО сьогодні? НАТО знаходиться, по суті, в війні з Росією. Я не буду розкривати нюанси, чому, але де-факто так і є. Я просто вам скажу, ну, може, після війни поговоримо. Просто я вважаю, що країни НАТО вже багато, з яких в війні з Росією. Просто це не очевидно для багатьох. Світ так влаштований, що і Путін грає от в цю картинку, і НАТО грає в картинку. Так от, якщо НАТО наважиться вступити відкрито в війну зараз, НАТО буде мати підтримку України на сьогодні. Ну, на землі, тобто це мобілізовані воїни, це мотивовані люди. Якщо вони будуть це відкладати, то на момент зіткнення вони не знайдуть в своїх країнах таких же мотивованих народів. Ну, опитування показують, що найбільше, хто готовий до війни, це українці. Зброю в руках. Ой, власне, і ми спостерігаємо, що і наші збройні сили продемонстрували свою і вмотивованість, і ефективність. І високу кваліфікацію, тому... Ситуація в країнах НАТО дуже сильно відрізняється. Дуже сильно. Навіть опитування показують, що там в рази гірша ситуація, ніж у нас. Тому, якщо вони зараз підключаться відкрито, а їм не треба воювати самим, їм треба дати літаки, ну те, що ми говоримо, дати нам системи протиракетної оборони. А це не проблема, абсолютно. А чому тоді вони не йдуть на це? Ну, якщо це не проблема, якщо вони розуміють можливі наслідки від того, що не підуть на подібні кроки, тоді чому сьогодні не приймається рішення?
Ви здивуєтесь, але з одного боку вони думають, що вони найкращі аналітики. Ну, може так, тому що в свій час мені казали, що Росія зайде в Крим, а я не вірю. Бо ми ж братні народи, і хто ж буде стріляти один в одного? Це було давно, але... І вони що думають? От мені здається, вони думають так. Зараз Україна здатна сама зупинити Путіна, Росію. На землі ми допоможемо, і вони допомагають, і ми маємо бути вдячні. Максимально, що вони можуть зробити без от такого вступу. Але вони допомагають дуже серйозно. І вони бачать спроможність України зупинити Росію от самостійно при допомозі. Я це відчуваю. Останні два дні чи три. Ну, я ж виходжу на людей, які ведуть переговори, там мої друзі є, там є не просто люди, які, ну, умовно кажучи, до якогось прем'єр-міністра заходить однокласник, з яким я дуже добре знайомий, і говорить йому вже не просто як офіційно, а розказує йому, дивись, що в Україні, як це буде. І я бачу, що це впливає. Як це не парадоксально, ну, оці речі впливають. Так от, я прекрасно розумію їх позицію. Вони вже відчули, що, можливо, такий крок не потрібен. Наші тримають оборону, йдуть контрнаступ, тобто показують, що сили України є справитись з Росією, з ворогами самостійно при підтримці, але без формального входу. І це велика помилка, тому що вони завжди на крок запізнювалися. Вони думають, що і цей аналіз ситуації якби їм допоможе. Я не проти того, і я не кажу, що так не відбувається, але я знаю, що в Росії, я відверто завжди кажу, зараз ми стоїмо в тому моменті, коли Росія може задіяти ще більше ресурсів. У них є... Просто армію чи вже до зброї, ядерної зброї може дійти? Ще зброю. У них є ще кілька боєздатних армій, які просто вони не хочуть зараз заводити, бо вони ну, тримають резерв, а по-друге, не хочуть оголяти фланги. Та? Там є проблеми там, на Кавказі. Далекий схід чи західний напрям, але в них є ще там десь одна третина, ну, я не знаю точно, ну, у нас десь дві третини там боєздатного всього вже заїхало на нашу територію, не всі ще включені в бої, але заїхали вже там дві третини. Але в них є ще. Я знаю, що Путін до кінця буде йти. Так от, в принципі, вони розуміють також досить цинічно, що це може перейти до використання все більше зброї масового ураження. Ще раз кажу, це не ядерна зброя. По Україні навіть технічно там нанести удар балістичною ядерною ракетою стратегічною важко. Тому що це треба 8-7, ну, я не буду нюанси розказувати, важко. І немає сенсу, тому що і Росія близько, і вітри туди йдуть, і так далі, і так далі. Але у них є ще зброя масового ураження, яке можна використовувати тактично тут. Ну, фактично вони почали це робити. Так от, а це знищення великої кількості людей. Тому буде, скоріше всього, такий терор і залякування постійно для того, щоб добитись своєї мети. І от для того, щоб, ну, я поясню свою думку, чому я кажу, що от таке зіткнення все рівно буде, і вони недооцінюють. Вже прислухаються. Коли був Крим, Крим, в принципі, ну так, умовно кажучи, прикрив Путін Донбасом. І хотів, ну, отримати просто Крим. Донбас він прикрив атакою на всю країну, Україну. А Україну, і щоб забули вже це обговорювати, ці воєнні злочини, вбивства, він прикриє ще чимось більшим. Так от, що це буде? Ми не будемо зараз говорити. Я вважаю, що це буде атака на якусь країну НАТО. От таким способом. Це може бути інші способи, але я впевнений, що він підніме ще раз ставки до того, як встановиться мир. І ще одна проблема є. Всі ці питання, які ви задавали, вони можуть дати тільки паузу. Вони не вирішать кардинально питання геостратегічні, розвитку України в майбутньому, роль Росії. Вони не вирішать нічого. Тобто ми на років 15 зависнемо, вибачте за таке слово, в тій же самій ситуації, в якій ми знаходимося зараз. А що здатне вирішити? Тільки, ну, я знову, це просто так, теорія, да? Історично тільки перемога України зараз, повна перемога, з виходом на кордони України, які в міжнародно-правовому плані визнані всім світом,
дасть можливість з Росією укладати якусь мирну угоду. Все інше – це пауза. А як укласти мирну угоду? Це теж велика проблема, тому що Росія, ну це ж не слабка країна, тобто ми ж бачимо в військовому плані, да, вони там наші сильніші, це очевидно, але просто масивна країна, просто ядерна і велика по території населення. Так от, вони ж не підуть на те, щоб підписувати мирну угоду, це ж треба, ну, умовно, в Москві вже бути, да, а не в Києві. Так от, і це патова ситуація. Тому це дилема безпеки, коли твої наслідки військових дій і там перемоги і затрат, вони можуть бути гіршими, ніж ти ж очікуєш. І ти це знаєш з самого початку. Я думаю, так в Росії відбулося. Але якісь інші загрози, чи твої фобії, чи твої цілі, вони для тебе важливіші, ніж ці втрати. Тому дуже складне питання. Тут комплекс таких питань. На жаль, все йде до того. Ну, перша фаза, дай Бог, щоб ми, не, ну, Київ не здамо, це точно, а от щоб хоча б не дали там далі їм просуватися, оточувати все інше. Так от, на цьому етапі те, що реально можливо, це не мир, який встановить правила гри на десятиліття, як це було після Другої світової війни. Да? Це, скоріше, пауза буде. І, на жаль, ця пауза буде закінчитися знову ескалацією. Тобто, в історичному плані це все, що зараз буде відбуватись, скоріше всього, призведе до паузи. Ну, але з іншого боку, не знаю, це зупинить, звісно, може зупинити кількість жертв цивільного населення, який може йтись уже про десятки тисяч, сотні тисяч. Пане Валерію, у нас якось останнім часом прийнято покладатися на те, що санкції, які є просто безпрецедентними. Я там знайшов інформацію, що Росія на сьогодні є лідером за кількістю санкцій, які запроваджені проти неї. 5,5 тисяч обмежень загалом діє проти Російської Федерації, при тому, що проти Ірану, наприклад, 3,6 тисячі, проти Сирії 2,6 тисячі, проти Північної Кореї 2,1 тисяча. І при цьому сьогодні, 8 березня, Джо Байден, президент США, начебто повинен оголосити про якісь нові обмеження проти Російської Федерації. Але ефект від цих санкцій. Чи варто очікувати, що санкції дійсно змусять Росії вийти на вулиці і або змусити владу припинити війну, або змінити владу? Деякі експерти кажуть, що ефект від санкцій трошки нівелюється цінами на енергоносії на світових біржах. Як це впливає на ось цей економічний тиск, який, ну, майже весь світ здійснює на Російську Федерацію. Ну і Китай. Чи може він стати таким, знаєте собі, підстраховкою для Російської Федерації? Тобто чого нам очікувати в економічному сенсі? Я вам просто скажу, ну, мій суб'єктивну думку. Санкції на рішення Путіна і його найближчого оточення довести до кінця зі всіми можливими ресурсами цю атаку не вплинуть. Превентивно вони могли вплинути, але на це ніхто не хотів іти. Для чого ці санкції зараз? Ви ж розумієте, що відбувається? Захід і США почали затягувати зашморг на російській шиї, який буде затягуватися ще 10 років десь. І після цього Росія повторить долю Радянського Союзу. А Китай є найбільшим вигодонабувачем в цій ситуації. От що відбувається. Але це інша історія. Це ігра. І це гра вдовго. Да, це гра вдовго. В коротку воно вплине на що? Я думаю, це вплине. Зараз Путіну треба і його генералам знайти рішення, щоб, ну, як вони думають, дожати ситуацію, як вони кажуть, дійти до кінця. Їм треба ще мобілізувати всі ресурси, які тільки є. А це місяць з півтора для того, щоб перекинути частини, армії перекинути, які ще не перекинуті на наші кордони. А це все вже в нових умовах відбувається, в умовах дефолту, який наближається. Він реальний. Десь на 15 квітня, я думаю, це реальний дефолт Росії. І всі це розуміють. Тому це все працює уже на те, щоб не допустити розвитку війни подальшої в країнах НАТО. Ну, тобто для них, по суті.
Ну і, можливо, стримати, щоб Росія вдовго не атакувала Україну. Це, на жаль, не вплине от найближчі тижні. Чи вплине вона на думку росіян, і вони почнуть виступати проти війни? Я в це не вірю. Не вірю, тому що та частина росіян, яка проти цього, вона зараз ногами демонструє свою позицію. Вони не хочуть потрапляти в російські тюрми. За останні тиждень 150 тисяч виїхало. Виїжджають, щоб ви розуміли, все IT-сектор весь бізнес. Ті, хто працював з міжнародними компаніями, всі вилітають з Росії. Всі. Тому це буде протест бігством, а не протест на вулиці. І тому по-серйозному очікувати цього не варто. Коли повернеться російська армія назад і розкажуть уже не просто з телевізора, ну, фейки, ну, багато неправди, це ж війна, і розкажуть просто учасники цієї війни, тоді ситуація в Росії поміняється, але це пройде півроку, рік, тоді зовсім інша історія. Побачимо, що буде в них. Але санкції впливають, вони є чутливими. Але знаєте що? Ще одну таку річ вам скажу. Я вважаю, що Путін розв'язав цю війну ще й тому, що він це бачив інструментом свого втримання при владі в Росії. Мабуть, почались якісь процеси навколо нього, де він зрозумів, що йому треба зробити випереджальний крок і перевести країну зовсім на інші рейки. На рейки ізоляції, диктаторської системи. І тоді він дійсно, він досягає цього. Він реально, я вам скажу, досягає того, що він залишається невразливий від тих, хто міг його змістити на попередньому етапі. Але ж це не може подобатися, наприклад, представникам великого бізнесу, тому що вони втрачають значну частину своїх статків. Відповідно, умовний дворцовий переворот, він є можливим в Росії станом на сьогодні? Бізнес – ні. Все. Бізнес він вистроїв і взяв все, що можна, та був, з них взяв. Вони були в нього на побігушках. Тобто, ну, така домовленість була. Я вас не чіпаю, поки ви ренту мені платите. А рента ця була до половини їх доходів. А ви ж бачите, це державний капіталізм, де всі були розподілені ролі. Все, вже так не буде. Уже навіть цього бізнесу, який на щось там впливав, не буде. Все. А буде тільки, хто може на це вплинути? Це може бути дворцовий переворот. Ну, в Росії це реально тільки військові структури. Да? Тобто військові або спеціалізовані структури. І там він, Путін, боїться. Там же ж не одна башта Кремля, там є різні. І що він зробив? Він зіграв на випередження. Він всіх зробив співучасниками кримінального злочину, найбільшого, що може існувати, ну, в масштабах країн. Це, як знаєте, як серійні вбивці індивідуальні, так він зробив воєнний злочин цілої, дуже великої групи людей. Він тепер в них вожак, да? Тобто все, він там пахан. Він головний. Уже ніхто не може сказати. І пов'язані кров'ю, фактично, так? Да. І він це зробив. Він собі, я думаю, що він, це, ну, це моя суб'єктивна думка, але він думає таким чином собі забезпечити панування чи там царювання до кінця свого життя. А Гага, руки короткі, до мене добраться. От така думка у нього. Тому він свої цілі досягає. Але він, очевидно, його не цікавлять життя українців, росіян, не цікавлять. Тому в Росію в плані от такого повстання я не вірю абсолютно. В плані того, що ця країна, наш сусід, буде, на жаль, назавжди це відбувається, ну, або надовго, на досить довгий період, а там почнуться процеси, а вони почнуться, це вже точно, руйнування. І це буде наступний етап. Зараз війна, а потім нас накриє ще цим російським колапсом через якийсь час. Але це буде потім. Тому Путін це розуміє. Він прекрасно розуміє, я думаю, не тільки Путін. У нього ж, от зрозумійте, там же люди навколо нього. Це ж йому снаряди підносять не тільки військові. Там сидять, я їх знаю. Я в свій час з ним спілкувався, приїжджаючи в Москву, в Петербург, кожний рік по два рази ми вели ці дискусії з тими представниками ФСБ, всі грушники і так далі. На пальцях показував в одній руці, чому не лізти в Україну, що ви отримаєте. Ну і бачите, ні, ну не спрацювало. Вони раціональні в діях, але абсолютно нераціональні. Це м'яко сказати. Ми це називаємо там хворобою, але це такий специфічний тип мислення. Тобто цим треба нам жити. Тому
в принципі, до цього треба готуватись, що ця наша історія з ними – це довга історія. І на наших кордонах не появиться, не з'явиться ніколи Канада, як в Штатах, да, є. І да, західний світ слабкий. І так всі побачили кризу всієї системи. Ну, тобто, якщо коротко сказати, то війна Третя світова, вона йде уже. Вона йде на локальному театрі бойових дій, Європа. В цій війні задіяна не тільки Україна вже, але ну, офіційно задіяна Україна, яка зараз на фронті від всієї цієї системи, ну так, умовно, там, демократичного світу. З того боку не тільки Росія, ну, ви бачите, і Білорусь. Ну, Білорусь так само, це взагалі жахлива для нас ситуація, тому що білоруський народ, він, ну, я сподівався, не такий ще зомбований, як російський, а в результаті маємо проблеми такі. Тому в історичному плані, як це не парадоксально звучить, ми тільки на початку дуже серйозних змін. Пане Валерію, тоді коротко, ситуація з цінами на енергоносії, як вона може вплинути? Ну, тому що ми бачимо, там ціни і на нафту, і на газ б'ють рекорди. Чого нам очікувати від цього? Як це може вплинути на агресивні плани Кремля? Ми говорили про конкретні дії зараз, найближчі тижні, військові. На це мало вплине. А от десь починаючи ну, кілька тижнів і місяців, це дуже сильно буде впливати. Ну, тобто, коротко кажучи, ресурси для фінансування багатьох проєктів будуть зменшені. Але більше впливає навіть не кошти, да? Не оці ціни, все. А більше впливає, ну це зменшує надходження в бюджет, відповідно надходження для утримування армії. Якщо в цьому році в них ще є на це гроші, то якщо зробити імбан там, чи ембарго на газ, наприклад, чи нафту ще більше, тоді це ну, майже унеможливлює витрати на армію. Да? Ну, а, якщо поки що ембарго нема, а ціни високі, це треба... для них є таким компенсатором? Ні, немає. Немає таким компенсатором, тому що країни відмовляються зараз просто від купівлі. Росія намагається випередити, сама закривати Північний потік-1, да, тобто, щоб якби показати, що буде, якщо ви ембарго на нафту. Але, мені здається, вони запізнились, тому що ініціативно вже країни відключаються різні. Якщо Європа не готова, то Америка, Канада, Японія готові по нафті, фактично. Але санкції більше будуть інші. Якщо обрублять можливості використати те, що є в Росії зараз. Не дати можливість продавати золото, абсолютно. Не приймати ніякі рублі ніде, ну, щоб просто... І Китай, ви правильно сказали. Китай, от якщо ви побачите зараз в Росії дискусії, вони говорять, ну Китай же наш друг, він же нас не просить. Тому що вони вже готові навіть для того, що у нього не буде нічого, у них все китайське буде, але вони до цього готові. А Китай же не дурні люди. Китай-то вибудовує свою систему, але в глобальному вимірі. Китай-то претендує на роль глобального номер один в світі. І він не піде на це. Тому Китай не дасть Росії скористатись цією лазейкою. Китай просто буде на шматки Росію розривати на найближчі 10 років. Тихо, не спішав в стилі Конфуція. Тому, знаєте, кожна країна це робить. Але парадокс в тому полягає, що це такі... перспективи. А ми ж говоримо про війну зараз. Зараз вбили, поки ми з вами говоримо, дивлюся, вчителів трьох просто в мікроавтобусі розстріляли під Миколаєвом, і двоє поранені. Розумієте, що роблять ці нелюді? Вони ж досягають якихось великих цілей знищенням простих людей. І от це буде найбільша проблема поствоєнного світу після цієї глобальної війни, яка точиться на нашій території. Що робити з тими, як їх примусити до правил гри? Тому що зараз шантаж і право сили на наших очах превалює над всім. Страх, неготовність реагувати на бандита, гопніка – це все відчувається в повітрі. Це найжахливіше, що є зараз в світі. Тому синдром виходу з цієї війни – мене непокоїть набагато навіть не менше, ніж те, що сьогодні відбувається. Тобто ми ще побачимо... Ви самі нам сказали, що ця історія в будь-якому випадку надовго. Пане Валерію, ми з вами на початку нашої бесіди говорили про Північно-Атлантичний альянс, про його роль в можливому в тому, як зупинити Росію
в агресії проти України, про те, як Україна повинна поводитися або рухатися далі до Північно-Атлантичного альянсу, або обрати нейтралітет. Такі тези ми також вже чуємо від представників влади. Я б хотів свіжу заяву президента вам процитувати. Президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю американському телеканалу ABC News він заявив наступне. Я готовий до діалогу, але ми не готові до капітуляції, бо це не про мене, це про людей, які обрали мене. Щодо НАТО, я охолов до цього питання після того, як ми зрозуміли, що НАТО не готове прийняти Україну. Альянс боїться суперечливих речей та конфронтації з Російською Федерацією. На вашу думку, така риторика? Про що вона свідчить і як її сприймають на Заході? Вона свідчить про те, що це в перемовинах вже це питання є, ну і в тих навіть, що відбувається в Білорусі, і в тих, що будуть між Лавровим і Кулебою, це питання вже є. І якщо я вам нагадаю, воно задувалось навіть до війни, це питання, серйозно. Значить, єдина проблема для президента Зеленського, якому зараз ступінь довіри всіх нас, тому що він президент країни воюючий, величезний. А для нього єдине питання, парадокс в тому, що навіть як президент воюючої країни з величезними рейтингами за своєю сильною позицією залишитися з країною в Києві, не дають йому можливості це рішення одноосібно прийняти, навіть під час війни. У нас в Конституції записана мета членства в НАТО. Для того, щоб змінити Конституцію, треба 300 голосів. І дві сесії парламентських. 300 голосів в парламенті, два рази. Ну, я маю на увазі, 300 голосів плюс в часу. В часі це достатньо розтягнутий процес, що дві парламентських сесії. Питання друге, так. Да. Але треба ж проголосувати, а хто це проголосує? Хто це проголосує? І ще одна проблема. Можна говорити про якісь територіальні речі, які вимагають там усі, але у нас в Конституції так записано, що президент не має права передати територію, ніяк. І парламент ніхто не має права. І референдум не має права. Ну так виписав. Тому це ситуація пастки, тому що можна щось там сказати, а потім не зробити. Да? І таким чином ще бути в гіршій ситуації. Тому тут треба дуже бути уважним. А такі заяви сьогодні вже використовуються. Щоб ви розуміли, мене просто закидали сьогодні всі колеги з різних країн світу оцим от лінком на ці західні ЗМІ. Це по-перше. А по-друге, в Росії зразу це використовується по максимуму, що президент Зеленський готовий здавати позиції. Тому дуже важливо розуміти, що на папері, ну якби законно провести деякі рішення стратегії розвитку країни, навіть в умовах воєнного стану президент не може одноосібно. Він має спиратися на рішення народу, парламенту. І тут є пастка, яку знають москві, що велика частина українців, які воюють зі зброєю зараз в руках, вони не погодяться на таке рішення. Ви розумієте, так? Ставлення до президента може змінитись за один день. Від повного схвалення його позиції до повного несприйняття. Це дуже велика пастка для нього. Я сподіваюся, що він уникне цієї пастки. І ще один момент. Але вибачте, тут просто варто зазначити, що ті, хто може сприйняти там таку риторику, як здача інтересів України, ми, в принципі, бачили протягом останніх тижнів, що і президент, і, в принципі, влада вже продемонстрували. Вони максимально захищають інтереси України, залишаються в столиці, тому там жодної зради нема. Ні, немає. А от момент, коли... Розумієте, в чому проблема? Ви можете мати незаконну анексію Криму, по факту, але не записати це ні в якому документу, жодному. І тоді, в майбутньому, ви повернете цю територію. Так само ви можете тримати мету членства в НАТО в Конституції, але по факту ми в принципі, туди й не рухались там. Ну, у нас не було такого рішення, щоб ми вже члени НАТО. А якщо ви погоджуєтесь змінити, записати, зафіксувати, ще й десь там закріпити, ну, це зовсім неможливо, ну, на мій погляд, неможливо і зробити так. А якщо на це йдете, ви тоді змінюєте зовсім правила гри. Це віддаєте свої суверенні права. Якщо ви, ну, якщо під час війни, під тиском, ви погодились на зміну чи звуження своїх суверенних прав, то це капітуляція. Тобто треба називати все своїми
іменами. Якщо будуть отакі... Нас запевняють представники влади, що капітуляції не буде, здачі інтересів не буде. Якщо звузите свої права під тиском зброї, це капітуляція. Якщо ви вийдете на позиції контрнаступу, на свої кордони і перемовини по статусу держави, це інша ситуація. Тому дуже важливо знайти правильний момент, в який вести переговори про стратегію розвитку країни. Дуже важливо. І цей момент на сьогодні ще не наступив. Пане Валерію, останнє запитання. Ми побачили, як Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі. І, по-перше, там і приклади України слідували і Молдова, і Грузія. І начебто в Євросоюзі вже розпочинають процедуру розгляду цієї заявки. Ваша оцінка і ваш прогноз. Чи може Україна через війну, яку ми сьогодні бачимо, через біль, кров, все ж таки прийти до Європейського Союзу, отримати членство в ЄС? Ну, чесно вам сказати, я думаю, що це той шлях, який ми взагалі не уявляли собі. І, очевидно, отримати політичну підтримку і навіть фінансову по відновленню країни, а там величезні кошти потрібні будуть, ми отримаємо. Чи можемо ми таким чином війти в ЄС? Не знаю. Не знаю. Зараз просто ЄС зважує. І, можливо, просто це буде легше зробити по факту мати Україну всередині, чим зовні. Тому що ну, вони допомагають нам, ви бачите, мільйони біженців. Да? Буде ще більше. Тобто, ну, багато залишається в Україні, як ми з вами, але ну, по факту ЄС вкладає вже гроші в цих людей. І в військовому плані, вони ж є також один з розділів переговорів по вступу до ЄС, це безпека. От в цьому плані ми, по-моєму, їм там перекриваємо ну, багато розділів, да? Тобто вони ж це бачать. Тому вони побачили, цінують, що ми можемо бути реально, як Польща зараз у них на фланзі східному стоїть, ми можемо бути такою країною. Тому єдине, тому є такі шанси, але я думаю, що вони будуть зменшуватися. Тому що знаєте, зараз грають дуже серйозно не просто емоції, ну, а враження. І спочатку шок, а потім гордість за Україну, за українців. Це впливає на рішення політиків. Підтримка населення. Це буде зменшуватись, якщо, ну, дай Бог, от буде війна закінчиться. Тому, ну, я думаю, що ближче був би шлях в НАТО. Я взагалі вважаю, от через таке зіткнення з Росією, правильно було б зробити зразу після закінчення війни прийняти Україну в НАТО. Зразу, моментально. Це був би правильний, абсолютно асиметричний секунду. Крок. Пане Валерію, одну секунду, вибачте. Відразу після закінчення війни і ви перервалися. Можете повторити? Я вважаю і говорив про це, що було би правильно відразу після закінчення війни з Росією, коли, ну, я втримую позиції, як мінімум, треба було приєднувати Україну до НАТО зразу ж. Оце тоді би було би правильний асиметричний крок, який би дав можливості втриматись в майбутньому. От я все-таки на цьому наполягаю. Пане Валерію, я дякую вам за вашу фахову оцінку, за ваші фахові коментарі. Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України, був зараз ну, таким віртуальним гостем, допомагав нам разом з нашими шановними глядачами розібратися в тому, що сьогодні відбувається на дипломатичному фронті. Дуже дякую вам і бажаємо всі перемоги Україні. Будемо все для цього робити. Слава Україні, але саме армія зараз найкращий фронт і переговори зараз на лінії фронту. Там от наші переговорники. І чим більше в них аргументів у руках, тим успішніше будуть дипломати. Тому слава нашим Збройним силам. Слава.